Краще побачити, ніж почути. А якщо це картини такого митця, як Володимир Татаринцев, то зустріч з його творами стає святом для всіх, хто любить живопис. Свою першу персональну виставку художник назвав «Бердичівлянин я, і як це здорово». Він присвятив її жінкам. 6 по 17 березня експозиція творів Володимира Татаринцева відкрита для усіх бажаючих у музеї історії. На презентації було багатолюдно. Сюди завітали митці Бердичева та інших міст країни. І просто шанувальники таланту художника, які визнають високу духовність творчості Володимира Татаринцева. Сьогодні я щасливий з того, що Володимир Іванович показав світу, а я вважаю, що Бердичев – це центр світу. Він показав світу красу, змістовність свого міста і свого місця, де він народився. В цьому його висока заслуга. Ім'я Володимира Татаринцева відоме далеко за межами Бердичева. Його твори прикрашають приватні колекції у містах України, Росії, Франції, Німеччини, США та інших країн світу. Щира душа художника, кажуть майстри пензля, прагне до краси реалій життя. Композитор Олесь Коляда зробив своєму другу Володимиру Татаринцеву мистецький дарунок – прем'єру нових пісень. Серед музичних творів композитора є такі, що присвячені талантам Бердичева. Я горжусь нашим талантом, дійсно справжнім талантом, тому визнання він отримав не просто від шанувальників, а від професіоналів. А це визнання високого рангу. Виставка стала визначною подією культурного життя Бердичева. Присутній на ній генеральний консул Румунії професор Ромео Сандулеску відмітив, що більше дізнатися про наше місто йому допомогли саме твори художника. Обличчя земляків, окреслення собору, рідні серцю пейзажі та магія жіночих образів надихнули Володимира Татаринцева на творчість. Попереду, каже він, нові задуми, нова робота. В планах наступна виставка. Новые картины, тематика обязательно будет тот же Бердичев, может быть, более древний, хочу показать. Опять же такие цветы, и хочу написать серию портретов бердичевлян. Представники обласного центру народної творчості повідомили, Володимиру Татаринцеву присвоєно звання «Майстер народної творчості».